Перевірте. Крила України. Послухайте перше речення диктанту, його треба записувати з абзацу. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? Німкеня, азербайджанець, єврейка та ще троє представників інших національних громад, які проживають у Хмельницькому, та українки сьогодні писали диктант єдності. До речі. У Києві. Лікар-інтерн Хмельницької обласної лікарні Мурат Зейналов за національністю азербайджанець. В Україні хлопець живе 20 років, каже. Вирішив написати диктант, аби перевірити свої знання української мови. Бо всі знають, що я вчився тут з першого класу, що я тут доволі довго живу, я громадянин України. І, тому і самому було цікаво, що це я вмію на українській мові. А вдома з мамою, я з матір'ю розмовляю, я на азербайджанській. З батьком я рідко спілкуюсь, але спілкуюсь пополам. Дещо кажу на російській, дещо на азербайджанській. І більше всього я спілкуюсь зі своїми колегами на українській мові і зі своїм братом на російській. До написання українського радіодиктанту долучилась абхазка за національністю, солістка Хмельницької обласної філармонії Фатіма Чергіндія. Мені давно ніхто не диктував диктант. Я з дитинства люблю диктанти. Фатіма Чергіндія розповідає, з рідними спілкується різними мовами. Українською, абхазькою, російською, якою ще, може, ще німецькою пробуємо. Крила України – саме так називався цього року диктант єдності, який лунав на хвилях українського радіо. Тривав він 20 хвилин. У Хмельницькому однією з локацій стало приміщення телерадіокомпанії «Поділля-центр». Ми зробили анонс події, що саме Хмельницька філія суспільного мовника стане локацією, де можна буде написати диктант єдності усім бажаючим. Тому до нас зголосилися прийти представники національних меншин краю, за що ми їм вдячні. Ось, і знову ж таки долучилися і наші працівники. Правильність написання свого тексту учасники можуть перевірити самостійно на сайті українського радіо. Поки ж демонструють знання української мови усно. Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали браму і перелаз. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, і там злей моторний, хлопець хоч куди бурлак. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини «Поділля-центр».